Відтепер теплова енергія розподіляється між всіма співвласниками багатоквартирного будинку та включає у себе опалення житлових приміщень, місць загального користування та теплову енергію для забезпечення функціонування внутрішньобудинкової системи опалення. У Прилуках новий порядок розподілу був впроваджений з 1 грудня 2021 року. Визначено його статтею 10 Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання та методикою розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, що затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. У зв'язку із нововведеннями комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» вимушене нараховувати плату за надані послуги згідно вищезазначеної методики. Дана методика передбачає абонентську плату. Абонентська плата буде нараховуватися на послугу опалення для будинків, які не оснащені приладами обліку, а саме лічильниками теплової енергії, це буде сума 10,34. А для будинків, які оснащені приладами обліку, 18 з копійками, там 18 гривнів. Да? Також буде нараховуватись абонентська плата на послугу гарячої води. Для кого вона буде нараховуватись? Вона буде нараховуватись безпосередньо до всіх абонентів, які користуються послугою гарячого водопостачання, крім тих людей, квартири яких оснащені індивідуальним опаленням і в яких гаряча вода відрізана. А от ті абоненти, у котрих, не дивлячись на індивідуальне опалення, послуга гарячого водопостачання залишилась, є в наявності і лічильник, будуть змушені сплачувати абонентську плату або ж відрізати мережі у власній квартирі. Слід зауважити, що сума за абонентську плату буде однаковою для всіх споживачів, незалежно від кубатури приміщення та прописаних в ньому мешканців. Дана методика також передбачає плату за опалення місць загального користування у будинку. Це не опалення під'їзду, це місця загального користування. Я ж говорю, підвали і чердачні приміщення, де це все називається МЗК. От, наприклад, дивіться, МЗК, одноповерхова будівля буде нараховуватися 20% від загальної кількості теплової енергії, яка зайшла в будинок. Так? Двоповерхова 18%, триповерхова 16%, 4-14%, п'ятиповерхова 12% і шестиповерхів і більше 10%. Відтепер платити доведеться і за втрати на функціонування внутрішньобудинкових мереж. Саме із такою назвою буде додаткова стрічка в оновлених платіжках. Це також нова послуга, у нас такої послуги не було. І зараз буде вона нараховуватись. Вона буде нараховуватись у відсотковому співвідношенні. Там різні відсотки, в залежності так само, як і МЗК, в залежності від поверховості будинку. Якщо це одноповерховий, там буде 1%, ну, 1% нараховуватися. Якщо це 2 етажа, 3 етажа і більше, будуть різні відсотки. Оновлені платіжки прилучани мали отримати, як зазвичай, до 20-го числа. Втім, через низку змін процес підготовки квитанцій затягнувся. Станом на 24 січня на підприємстві зауважують, що нові розрахунки люди зможуть розглянути вже за декілька днів. Найближчими днями, ну, буквально сьогодні-завтра ми закриваємо місяць і постараємося максимально швидко рознести квитанції. Якщо треба буде вихідні дні, візьмемо вихідні рознесемо. На сьогоднішній день ми рекомендували всім сплачувати за грудень місяць хоча б ту суму, яка нарахувалася в листопаді. Так, буде за грудень більше, це зрозуміло, тому що температурний режим, температура була меншою, було більше мінусів, тож буде сума більша. Тож ми всім рекомендували і рекомендуємо, що у кого є така можливість, будь ласка, заплатіть квитанцію по листопаду місяцю. Потім просто зробити доплату в слідуючому місяці. Це вже зменшить. І людям буде краще, не так накладно заплатити 2 квитанції. Ну і підприємству ж треба сплачувати за енергоносії і за газ. Щодо тарифу на послугу теплопостачання, то він для прилучан залишиться незмінним. Хочу наголосити на тому, що вартість гіокалорії залишається благодаря нашим органам місцевого самоврядування за рахунок того, що ми отримуємо від них різницю цю в тарифах, то на вартості гіокалорії ми не підвищували. Вона залишається
на своїй позначці 1890 гривень 44 копійки за одну гігакалорію. Зауважимо, що абонплата за тепло і гарячу воду буде зазначатися у платіжці окремими рядками та відображатиметься щомісяця. З приводу нарахувань за конкретними адресами усі роз'яснення можна отримати у абонентському відділі комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Телефон для довідок 304-94. В кого які будуть питання, будь ласка, звертайтеся, можете підходити до нас, ми кожен день приймаємо з 8 години до 17 години. Будемо надавати всім консультації, будемо розказувати, показувати. Даний наказ ви можете методику відкрити, подивитися в інтернеті, кому цікаво, так? І почитати всі ці умови.